Учасники змагань готуються до заїзду. Першими стартують чоловіки. Вони мають проїхати ту кількість кіл, на яку реєструвалися. Дистанція одного кола – 5 кілометрів 800 метрів. Тринадцятирічна тернополянка Анна Чекірда проїхала одне коло. У своїй віковій категорії дівчина фінішувала першою. Було складно, десь три підйоми наверх йшла пішки, а зі спуску їхала. Важка траса була. Першою серед жінок фінішувала Ольга Васильків. Жінка каже, у змаганнях бере участь вперше. Не очікувала, якщо часто я раніше займалася велоспортом, потім покинула, пішла в декрет. Перерва 10 років, але зараз класно все згадати, всі емоції просто зашкалюють. Серед чоловіків, які проїхали 4 кола, першими фінішував Олег Шимпуля. 22! Другий рік підряд. О, ото мій суперник. Другий раз приймаємо участь у ваших змаганнях, їздить з Триясом. У нас ціла команда приїхала. Львів'янин Андрій Шапошніков першим проїхав дистанцію у 5 кіл. Чоловік каже, проїхав майже 30 кілометрів. Вже не перший раз їду, вже одного разу перемагав, ще одного разу був на подіумі. Зараз знову переміг. Траса була змінена, цього разу трошки цікавіше, трошки довше. Як правило, в годину десь вкладали, зараз півтори вийшли. Такі змагання у Тернополі провели вдруге, розповів голова Тернопільського осередку громадської організації Федерація велоспорту України Олександр Бірюков. Маршрут досить складний, складається щонайменше з 26 поворотів. Траса проходить повністю по Кутковецькому лісі. На трасі знаходяться контролери, маршали, представники служби спасіння. Є обов'язково медична страхівка, проходження медичного огляду і наявність шолома. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.